Блаженніші Святослави, присвящені брати і біскупи України та Польщі, шановний пане президенте Республіки Польща, високоповажні представники громадськості української та польської влади, брати та сестри. Ми зібралися на Божественну літургію тут, у Луцьку, в самому серці Волині, щоб помолитися не лише за жертви трагедії 80-річної давнини, але і за себе. Адже всі ми пам'ятаємо, як в Євангелії Ісус вказує фарисеям на те, що вони моляться за пророків та мудреців минулого і мучеників, в той час як їх вбивали їхні ж предки. Це означає, що формальної молитви недостатньо. Цінність має лише та молитва, яка змінює серце кожного з нас. Першою ознакою навернення серця для нас є ширий плач. Ширий плач за всіма жертвами 80-річної давнини, вбитими в цьому регіоні. Жертв було дуже багато, десятки тисяч, діти, жінки, ціле родини. Нехай Святий Дух потужно діє в наших серцях під час літургії, щоб ми відчували цих жертв як частину себе, навіть якщо ми погано знаємо всі їхні імена і не маємо прямого родинного зв'язку з усіма. Тільки за цієї умови, коли ми справді плачемо за ними, наша молитва може бути щира. Другою характеристикою навернення є прощення і прохання про прощення. Прощення один одному. Цей аспект лежить в основі двох звернень, які з цієї нагоди підготували єпископи, католицькі єпископи України та Польщі. Підписи під двома зверненнями стоять підписи Блаженнішого Святослава, отця і глави Української греко-католицької церкви, Пресвященного владиці Святослава Станіслава Гендеського, президента єпископської конференції Польщі, єпископа Віталія Скоморовського, президента єпископської конференції України, і теж підпис єпископа Міла Лущака, єпископа Мукачевської єпархії Візантійського обряду. І вони представляють весь єпископат, католицький єпископат України та Польщі. В одному з уривків звернення, підписаного тут в Україні, про яке я щойно згадував, сказано: коли наші рани кровоточать, то ми не маємо сил любити, і тому часто продовжуємо кривдити один одного. Отже, ми потребуємо взаємного прощення, потребуємо зцілення в наших серцях. Ми потребуємо любити і допомагати один одному. Інший уривок у зверненні єпископи в Україні підкреслює, що вже ця війна, ця російська агресія, від якої захищається Україна, певним чином поріднила українські і польські народи. Адже з Польщі в цю важку годину прибуває незвичайна допомога для України. Але коли Бог благословляє наше взаємне прощення, ми стаємо не тільки фактично спорідненими, але й відчуваємо утіху Святого Духа в наших серцях. І навіть можемо заспівати перед Господом нову пісню, як сказано в псалмах. Адже нам недостатньо пробачити один одному, тому що тільки Господь може дати нам благодать заспівати цю нову пісню. Тобто увійти в Царство Небесне.
Він може дарувати цю благодать нам, присутнім тут, і всім жертвам 80-річної давнини, і навіть тим, які були співвідповідальними трагедії, якщо вони перед Господом визнавали свій гріх і злочин. Саме про цю благодать, яку може дарувати лише Господь, говорить євангельський текст, який ми сьогодні читали. «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Третьою характеристикою навернення є здатність любити. Уже згаданому мною уривку звернення українських єпископів нагадує нам, що рани минулого заважають нам любити сьогодні. Друге читання сьогоднішньої літургії взяте з 13 розділу першого послання апостола Павла до Коринтян представляє нам красу божественної любові. Любов не поривається до гніву, не задумує зла, не тишиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не перемагає. Очевидно, що любов, про яку говорить апостол Павло, є наслідком тих аспектів, над якими ми роздумували. Плач за минулим, взаємне прощення і Божа благодать. Яку більшу розраду ми можемо принести жертвам, яких ми сьогодні згадуємо? Яку більшу радість ми можемо принести нашому Богові і Спасителю? Любов. Однак, коли ми іспитуємо своє сумління, любов, про яку говорить апостол Павло, здається навіть неможливою. Хто з нас довго терпеливий? Хто з нас не заздрить? Хто з нас не чваниться? Хто з нас не бешкетує у поведінці, у словах, у думках? Хто з нас не шукає власної вигоди? Нехай не завжди, але в тих рідкісних випадках у житті. Хто з нас не гнівається на отримання зло? Хто з нас здатен завжди і всюди говорити правду? Здається, неможливо навіть мріяти про таку досконалу любов у наших серцях. Але вона існує. Апостол Павло розповідає нам про це. Саме для того, щоб ми знали, куди йти. Або, як питає Тома Ісуса в Євангелії, як знати дорогу і віднайти цю божественну любов. Якщо шлях до Отця – це любов, то ми хочемо закликати цей величезний, неможливий для людини дар для всіх нас, один для одного. Тільки так ми зможемо не допустити, щоб Ісус знову нас докуряв, а навпаки, щоб Він міг радіти. Ми молилися за жертву минулого і за зцілення кровоточивих ран сьогодні, і врешті-решт ми навернулися. І тоді Господь нам скаже, ваш плач не був лише формальним плачем. Тому ми молимось. Господи Боже, ми безмежно дякуємо Тобі за можливість бути тут всі разом і молитися один за одного. Саме в такий спосіб, благословляючи один одного, щоб ми могли втішати тих, кого жорстоко вбивали в минулому, і могли любити сьогодні. Амінь.